А ось вже інша цитата іншого змісту прозвучала від іншого кандидата. Ми знищуємо російську армію, не втративши жодного солдата. Американський сенатор, республіканець Лінсі Грем пояснив, чому Америці важливо продовжувати таки підтримувати Україну. Почуємо. І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу. І Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань. Якщо ви цього не розумієте, ви пропустили багато уроків історії. Я вважав, що він був переконливим, але й скромним. Ви знаєте, український народ за 18 місяців повернув собі половину території, і жоден американець не загинув. НАТО збільшилося, російська економіка розвалюється, російська армія знищена. Це була гарна інвестиція для американського народу. Ми вже мали війну протягом 20 років після теракту 11 вересня, але цього разу ми не втратили жодного солдата. Це партнер, про якого я мріяв. Вони готові воювати. Їм просто потрібна ваша економічна та військова підтримка.